Ігор Герета – це вежа, на яку треба було опиратися і на яку опиратися треба і зараз. Життя його гідне наслідування. Так про Ігоря Герету каже його дружина Надія. Жінка розповідає, Ігор Петрович усе своє життя присвятив Україні. А ще вірив у людей, завжди вірив у їх хороші якості. Я йому казала: «Ігоре, подивися, оця людина до тебе недоброзичла». Він каже: «Надійко, ти помиляєшся. В нього всі люди були хороші». Один з улюблених висловів Ігоря Герети – «Життя прожити – це проспівати пісню». Пані Надія запевняє, і справді жив Ігор Герета, мов співав, але пісня та була радісна, піднесена. Усі його справи направляла велика любов до України. Найбільшою рушійною силою його була любов до України. Оце його, він проспівав свою багатоголосну пісню «Життя багатоголосну». Це означає, що він, усі сфери життя його торкалися, його боліла. Найбільше його боліла духовна Україна, духовне відродження України. І духовне відродження України в розумінні Ігоря Герети – це було відродження стародавніх традицій українського народу. Ігор Герета народився у Скоморохах Тернопільського повіту в родині священника. Після закінчення історичного факультету Чернівецького державного університету значну частину життя працював на різних посадах у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. За антирадянську діяльність Ігоря Герету умовно засудили на 5 років і заборонили займатися наукою. Він був одним із засновників народного руху України. Відомий Ігор Герета не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Усе його життя було спрямоване на здобуття країною незалежності, на відродження культури і церкви. Герета під Золотим Вереснем створив об'єднання дисидентів Тернопільщини, яке в 60-х роках творило думку, творило і змінювало свідомість інтелігенції, яка була спрямована на те, щоб Україна стала незалежною державою. І Герета не просто людина, котра творила, Герета створив і Народний рух України, він створив Інститут національного відродження України. Він створив наукове товариство Шевченка. У Тернополі про Ігоря Герету не забувають. Його ім'я носить Інститут національного відродження та обласна школа мистецтв. Також у Тернополі 2 роки тому відновили щорічну історичну конференцію. Напрямки її роботи – це продовження досліджень, які свого часу започаткував Ігор Герета.